Ми навіть розробляли із чоловіком. Ти питаєш, чим ми займалися на початку. Ми розробили із дівчатками українськими дизайнерами плащі, які закривають. Це було на початку, які закривали наших снайперів. І взагалі, а вони могли навіть цілі хімарси до мене зверталися, якщо зробити чехол. Закривають від не видно їх через тепловізор. Ох ти тобто, це, це, це дуже серйозно стука. І, і ми і вона це зробили коштує. в перші місяці війни. І дивись, досі ми не змогли продвинути цю тему, просто щоб допомагати нашим хлопцям. Ми за свої кошти скільки могли, стільки і шили. скажи мені 500 доларів один один плащ.